Зв'язку Ната Жищенко, лідерка гурту «Онука», амбасадорка фонду на підтримку Чернігова. Це моє місто. Нато, вітаємо вас. Доброго дня. Поясніть, будь ласка, суть вашого амбасадорства. Тому що ми спостерігаємо за тим, як проявляють себе зараз люди, бійці культурного фронту. Безпосередньо для вас, наскільки ви прискіпливо ставитеся зараз до своєї місії? Як ви рахуєте внески і як ви безпосередньо стежите, як допомагають люди вам? Що буде далі відбуватися з Черніговим? Насправді, цей фонд було сформовано людьми, що мали стосунок до такого цікавого соціального явища, соціальної організації, як дерев'яне мережево Чернігова. Це той фонд, що допомагав відновлювати дерев'яні узори, візерунки на моєму особливому, особистому маєтку моїх дідуся і бабусі. І так вийшло, що під час війни один з організаторів пішов в ЗСУ, а інший організатор заснував цей фонд «Це моє місто». І вони вирішили так його назвати в честь пісні «Це моє місто», тобто пісні «Місто». І я, типу, як натхненник, як людина, що може координувати, волонтерити, з'єднувати людей один з одним, робити якісь там об'яви, використовувати свою певну публічність в цьому, також запросили мене стати своєрідним, ну, натхненником, можливо, я так розумію слово амбасадорство. Але так вийшло, що я ніколи не вірила, що соціальні зв'язки можуть так працювати, оскільки ми зараз робимо неможливе. От остання наша ініціатива – це був наш, мій особисто віртуальний виступ в Торонто, оскільки я знаходжуся в Києві із Євгеном, із своїм сином. Ми не виїжджали за кордон і не можемо, на жаль, там виступати поза Україну зараз, але записуємо ці виступи прямо у нас із нашого дому. І останнє, що було, що при виступі в Торонто ми поєднали канадських організаторів із фондом чернігівським «Це моє місто» і є можливість зараз закупити на донати від всіх білетів, які були куплені на цей виступ, антидронову пушку. Я точно не знаю, як це називається, але це той пристрій, який коштує приблизно 15 тисяч євро, і він може збивати дрони ворога. Це дуже така високотехнологічна зброя, але вона дуже багато коштує. Але вона також дуже дієва. І, можливо, це те, що ми зможемо зараз придбати і перевезти з заводу в Литві до Чернігова. Антидронова пушка це, до речі, неймовірно сильна зброя. Ми її бачили у руках у нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Він виглядав просто як кіберсолдат із майбутнього, із цією антидроновою пушкою. Якщо вже за виступи НАТО згадали, зараз як у вас із творчістю? Я чому питаю? Тому що просто вибухнула наша от медіа та творча спільнота піснями з підтримки, що не пісня, то про антидронову пушку, джавеліни, Чорнобаївку чи щось інше. Як у вас із цим? Чи знаходите час для творчості, а саме в натхненні, в появі нових пісень та хітів? Зараз ми з Євгеном якраз записуємо пісню про всі ці емоції, які ми отримали зараз. Я думаю, що в травні вона буде видана. Ми записуємо онлайн-виступи, які також є частиною благодійних виступів в Тбілісі. От зараз буде на Кіпрі, в Торонто був цей виступ. Влітку ми плануємо благодійний тур Штатами разом із гуртом The Hard Keys, який вже от було вчора анонсовано. І взагалі я бачу те, скільки роблять українські музиканти, і це, звичайно, надихає. І я думаю, що сила мистецтва в цьому ракурсі просто неоціненна. Але для мене я все одно зараз зрозуміла, що головною метою мого життя буде все ж таки після перемоги переїзду Чернігова, відновлення
доведення до фіналізації реконструкції садиби дідуся і бабусі, відкриття музею, лекторію, вже повністю у мене готова ідея, відновлення міста. І я думаю, що це буде основна моя частина зайнятості, окрім гастролей і турів, оскільки це, напевно, те, чим я зараз живу, чим я просто про що я мрію, і я думаю, що це і є нині от моє призначення. Ната, це абсолютно правильна історія. Ви знаєте, ви, зокрема, як приклад тієї людини, яка говорить про те, що треба відповідальність брати за щось маленьке і за щось конкретно. Коли люди кажуть, от хочемо допомогти абсолютно всім, хочемо змінити життя в Україні, дати відсіч ворогу. Так не буває. Але коли відповідальність ви візьмете за вашого родича, який пішов в ЗСУ, за садибу ваших бабусі і дідуся, то це буде та відповідальність і ті крапельки, які зроблять Україну сильною, красивою. Та як зараз у нас пішов дощ, і ті крапельки, вони по факту зіллються в одну живущу ниву. Ми лишайтеся, будь ласка, з нами. Ми в прямому ефірі з Чернігова, і тут відбувається щось неймовірне. Сонце міняє дощ, потім з'являється вітер, хмари, але все настільки красиво. І так все само, саме так складно, як зараз так в Україні. Так само, як і зміниться Чернігів. За допомогою Нати Жищенко, лідерки гурту «Онука», амбасадорки фонду на підтримку Чернігова «Це моє місто», або ж за вашою, шановні глядачі, тому що кожен може стати як не амбасадором, так тим, чия допомога буде безцінною, навіть якщо це буде допомога в одну гривню.